Володимир Тимошко оскаржив своє звільнення з посади очільника територіального управління ДБР. Мешканці багатоповерхівки на Олексіївці скаржаться на затоплений підвал, а у саду Шевченка провели майстер-клас зі скандинавської ходьби. Це новини на каналі ЮА Харків, 13:30, студія Олександра Новосел. Вітаю. Директор територіального управління Державного бюро розслідувань Полтави Володимир Тимошко оскаржив своє звільнення у суді. Про це він розповів у коментарі кореспондентам ЮА Харків. Каже, заяву про забезпечення позову подали до Окружного адміністративного суду Києва. Ось як Тимошко говорить про позовні вимоги. Зупинити дію наказу про звільнення директора територіального управління, заборонити директору Державного бюро розслідувань оголошувати конкурс на вказану посаду, і третє, заборонити конкурсні комісії проводити конкурс, визнати директора державного дослідження, розташованого в місті Полтаві, незаконним. Нагадаємо, наказ про звільнення Тимошка був підписаний 28 травня. Сам чоловік зараз перебуває на лікарняному. Речниця ДБР Анжеліка Іванова у коментарі кореспондентам ЮА Харків сказала, директор бюро Роман Труба вирішив звільнити Тимошка з посади по закінченню випробовувального терміну. Державне бюро розслідувань, яке розташоване у Полтаві, підпорядковує Харківську, Полтавську та Сумську області. Слідчі ДБР розслідують справи, пов'язані із злочинами у сфері службової діяльності та корупції, а також злочини, вчинені посадовими особами, військовими та суддями. Пам'ятник Жукову має бути демонтований за законом про декомунізацію. Про це кореспондентам ЮА Харків розповів юрист Інституту національної пам'яті Сергій Рябенко. За його словами, якщо проспекту Петра Григоренка, де розташоване погруддя Жукова, повернуть ім'я радянського маршала, Інститут національної пам'яті звернеться до правоохоронних органів. Жуков у нас обіймав керівні посади двічі в вищих органах влади і управління. Тут немає жодних винятків, тому, власне, ми говоримо про те, що цей пам'ятник Жукову, він є символікою комуністичного тоталітарного режиму. Закон чітко говорить про те, що пам'ятник Жукову, він в даному випадку підлягав обов'язковому демонтажу. Жодних правових колізій, жодних винятків тут немає. У понеділок прес-секретарка Володимира Зеленського Юлія Мендель прокоментувала наміри влади Харкова повернути проспекту ім'я Жукова і повалення пам'ятника радянському маршалу. Володимир Зеленський закликає владу Харкова з'ясувати цю правову колізію. Вона має вирішуватися винятково територіальною громадою. І, власне, зараз мер Харкова має на себе взяти відповідальність як головний арбітр в цій ситуації, а не брати, знаєте, ставати на чийсь один бік. Наступного дня у відповідь на слова Мендель на сайті мерії опублікували заяву міського голови. Я вдячний президенту Володимиру Зеленському за його мудрість в цьому питанні і за те, що він довірив мені як арбітру розібратися в цій проблемі винятково в законній площині. Бюст маршала Жукова буде відновлений найближчим часом. Питання про перейменування проспекту імені генерала Григоренка на проспект імені маршала Жукова буде винесено на найближчу сесію Харківської міської ради, що відповідає українському законодавству. І там воно буде вирішене депутатами, яким харків'яни делегували право від їх імені ухвалювати ті або інші рішення. Нагадаємо, погруддя Жукову знесли учасники протесту 2 червня. Тоді на проспекті Петра Григоренка пікетували з'їзд партії «Довіряй ділам». Цю політичну силу очолили Геннадій Кернес та мер Одеси Геннадій Труханов. За словами голови адміністрації Немишлянського району Тетяни Топчий, цей пам'ятник внесений до реєстру як пам'ятка монументального мистецтва місцевого значення. Його відправили на реставрацію та мають відновити. Відкачати воду з підвалу вимагають мешканці 9-поверхівці на проспекті Перемоги, 72В. Пориви на трубопроводі з гарячою водою трапляються щомісяця протягом близько 5 років. Останній був минулого тижня, розповідає мешканка будинку Аліна Чебукіна. Ось так підвал виглядає сьогодні зранку. Підлога тут залита водою. Ну, зараз це ще... Зараз це, як то кажуть, квіточки, ягідки тут. У нас постійно відкрита двері підвалу, тому що інакше невозможно. У нас постійно відкриті двері в підвал, бо інакше неможливо. Це ж буде сморід підніматися до 9-го поверху.
Ось і 9-й поверх також. Вниз стіни розходяться, в мене поки ні. А можливо, я просто не звертала уваги, але те, що плитка падає, так, це так. Вона просто відпадає від вогкості. 1562 потім надсилали листи на всі ці служби. Нам надходили відповіді, що зроблять, зроблять, але ніхто нічого не зробив. От на ці служби нам приходили відповіді, що зроблять, зроблять, але ніхто нічого не зробив. Коли мають відремонтувати труби та відкачати воду, з цими питаннями кореспонденти ЮА Харків звернулися до начальника районної філії тепломереж Євгенія Кривко. На робочому місці відранку його не було. У приймальні Кривко повідомили, коментарі він надасть після третього дня. Якщо буде, якою буде відповідь комунальників, ми розповімо у наступних випусках новин. Скандинавська ходьба замість ліків. У парку Шевченка влаштували майстер-клас цього виду спорту, брали участь новачки та інструктори. Як тренувалися, бачила Маргарита Дешкіна. Так проходить розминка перед заняттям зі скандинавської ходьби. Майстер-клас проводять у саду Шевченка. Його влаштувала Українська асоціація скандинавської ходьби. Коли ми просто ходимо, в нас працюють нижня частина ноги, а тут ми ще підключили верхню частину мишці спини, косі мишці животу і грудні, тобто всі 90 м'язів. А якщо ми ще й посміхаємося, то до 100 м'язів ми підключаємо під час тренування. Є декілька етапів. Етап перший – ми повинні палицею робити укол, завдяки чому ми включаємо верхній плечовий пояс. Далі ми будемо штовхатися, і у нас рука з палицею буде уходити назад, за счет чого ми ще більш підключаємо м'язів спини. Це не про рекорди, це про задоволення та відчуття в тілі. Дарина Байнова приїхала з Мінська. Каже, на заняття її покликала родичка. Я це роблю перший раз? Я це роблю вперше. Сьогодні мені допомогли. Але все регулюється. І таким чином можна перевозити або в рюкзаку за спиною, або у багажнику машини. А вопреки стереотипам, які є в нашому... Супереч стереотипам, які є в нашому суспільстві, що це для людей похилого віку, з обмеженою рухливістю в тілі. Ні, виявляється, скандинавська ходьба вже крокує до дитячих садків та шкіл. Це просто можливість додати здорового руху в наше життя, здорове, гармонійне. Немає протипоказань, немає побічних ефектів. Доступна всім. Яке взуття потрібно для занять скандинавською ходьбою, показує реабілітолог Етері Жданова. Висота підошви в районі п'ятки повинна бути приблизно рази в два. Висота підошви в районі п'яти повинна бути приблизно в два рази вища, ніж висота підошви в районі носка, для того, щоб забезпечувати добрий перекат. У нас крок з п'яти, і коли ми швидко рухаємося, відбувається удар. Так і для цього, щоб ударну хвилю цю пом'якшити. Ударну цю хвилю зміг. За словами Етері, займатися скандинавською ходьбою треба щонайменше годину, тричі на тиждень. Маргарита Дешкіна, Владислав Пліс, новини ЮА Харків. Стежте за новинами на сайті та сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Наступний випуск у ефірі о 17-й годині.